Розширити культурні обрії, об'єднати людей та навчити їх чомусь новому. Громадська організація «Українсько-Польський центр Поділля» – це і мовні курси, і клуб інтересів, що єднає людей різного віку та професій. Мета – дружби, порозуміння і вивчення мови, в зв'язку з тим, що якщо ви потрапляєте в чужомовне середовище, то ви повинні знайти можливість спілкування. Що об'єднує людей, які сюди приходять, це прагнення якоїсь співпраці. Якби не існувало потужного прагнення з боку мешканців нашого краю звертатися до мови, культури, традицій польського народу, які так само властиві для мешканців Поділля, як і українська культура, або єврейська культура, або навіть вірменська культура, яка в Кам'янці була свого часу розповсюджена, то, напевне, жодна організація не могла б цьому допомогти. Олександра, студентка Краківської політехніки, пригадує, польську мову почала вчити для себе. Свого часу дівчина залишила навчання на психології та подалась до Польщі студіювати ландшафтний дизайн. Віднедавна вона вивчає ще й корейську. Переконана, знати іноземні мови аж ніяк не зайве, бо це ключ до розуміння культури інших країн, їх звичаїв та людей. Для собственного развития изучение других иностранных языков, если не обязательно, то, по крайней мере, это то, что следовало бы делать людям, потому что я сама помимо польского языка изучаю сейчас еще один корейский язык, и на собственном примере убедилась, что при изучении другого языка, совершенно другой культуры, совершенно другой языковой группы, получается проще понимать даже культуру. Ты не только начинаешь понимать лучше других людей, у тебя расширяется собственное восприятие мира, собственное даже мышление немножко по-другому. Сара, гостя мовного центру, всього кілька днів тому приїхала з Польщі, ділиться першими враженнями від України. Дівчина розповідає, в її рідній країні та, зокрема, в Кракові знання іноземних мов радше норма, аніж виняток. Причина – чимала кількість туристів, ну і, звісно, система освіти, де наймолодших одразу заохочують вивчати мови інших країн. Та аура прийшла у нас. Є така певна аура, яка підштовхує людей до вивчення іноземних мов. У наших школах це норма, коли ти крім однієї мови вивчаєш ще декілька. Тобто ще зі школи дітей підштовхують, аби вони, так би мовити, розширювали своє мовне коло. На бажання знати іноземні мови впливає і надзвичайна кількість туристів та іноземних студентів у Кракові. Дуже багато молодіжі, які свободно розмовляють по-англійськи. Крім того, більшість вузів предоставляють таку можливість, що якщо ти знаєш хорошо англійський язик, ти можеш їхати в будь-яку країну на програму Erasmus. Учасники центру тісно співпрацюють з польськими колегами. Розповідають, на їхньому рахунку не один спільний проект. Та запевняють, далі більше. Наш центр почав свою діяльність суто з освітньої, але на цьому не зупинився, і ми продовжили співпрацю з польськими партнерами і в галузі медицини. Це також форум польсько-української молоді. Він відбувається щороку в місті Кельце. Дуже потужна також програма була. Ми з поляками збирали відомості про волинську трагедію на селах Волині, і Вінниці також, і взагалі все, що пов'язане зі злочинами тоталітарних режимів. Я громадянин України, чим пишаюсь. І Польща є одна з тих країн, близьких нас, слов'янських, яка потужно, цілеспрямовано і постійно підтримує Україну, особливо в останній час. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.